На термометру плюс 10, але мені здається, що якийсь поламаний термометр. Завжди, коли не дивлюся, плюс 10, як його перевірити. І павук уже звив гніздо. Що буде далі? Не знаю, тому що термометр приліпляний на скло. Як тепер павука виганяти, але зараз побіжу на двір, подивлюся, що там робиться, чи немає морозу. Ну, на дворі, я вам скажу, свіженько, не плюс 10. Біжимо в теплицю першим ділом. Пробую свій цемент для арт-бетону. Буду майструвати. Це з вчорашнього дня. Це добре. Горіхи, бачите, після минулорічного морозу не можу тут не відійти. Не знаю, хоч би не пропав. Це, до речі, молоді горіхи. Тут, звісно, все накрите вже. Накривала, а ну зараз глянемо помідори. Так, помідори все добре. Значить, пережили. Маю надію. Ну, огірки теж. Зараз глянемо, що до картоплі. В теплиці майже плюс 10, то, мабуть, термометр вірний. Картошка живенька, то, мабуть, переморозок минув. Нас, мабуть, пронесло. Надіємося, що вже не буде. Будемо висаджувати всю розсаду. Ну і під плівкою теж все добре. Тут парнота, парує. Вчора на вечір все обробляли, зараз покажу, що там робиться. Там все добре, воно видно по кабачках. Кабачки, це приклад, що нічого не померзло. Ну і далі помідори. Теж все добре. Будемо чекати на врожай.